Новий ранок на радіо НВ. Павло Новіков та Юлія Петрова. Про державне фінансування політичних партій в Україні, припинення такого фінансування для Батьківщини, принаймні, поки що, і які недоліки у звіті партії виявило Нацагентство із запобігання корупції, говоримо у другій гостьовій студії «Нового ранку». Минулого тижня стало відомо, що НАЗК у четвертому кварталі нинішнього року зупинило державне фінансування Батьківщини. У фінансовому звіті партії виявили порушення. Своєю чергою Батьківщина оскаржила в окружному адмінсуді Києва рішення Нацагентства. Чим закінчиться ця історія, запитаємо у нашого гостя. На прямому зв'язку зі студією Олексій Кошель, голова правління Комітету виборців України. Доброго ранку, пане Олексію. Доброго ранку. По-перше, як підступитися взагалі до цієї історії? Тому що з одного боку є боротьба із корупцією, з іншого – розвиток демократичних інституцій. З одного боку, якщо у партії є проблеми із звітністю, вона має з ними щось робити, маємо надати їй таку можливість, держава має надати їй таку можливість. З іншого, ну, це ж звітність і це ж державні гроші, скільки там, мільярд гривень, здається, на 2020 рік виділили на держфінансування. Партій. Що із тим робити? Ситуацію з Батьківщиною складно коментувати, тому що я думаю, що було б коректно зачекати рішення суду. І зараз ми можемо опиратись лише на ту заяву, яка була подана з боку Нацагентства з питань запобігання корупції. Але до партії Батьківщина і раніше були запитання, і достатньо серйозні. От я пригадую журналістські розслідування, в яких вказували, що достатньо великі суми на рахунок партії жертвували люди, які не мали серйозних фінансових статків. Там вказувались людей, які працювали касирами в супермаркетах. Зрозуміло, при чому під Кропивницьким десь, наскільки я пам'ятаю цю ситуацію, касирка з супермаркету у Кіровоградській області 149 тисяч гривень пожертвувала політичній партії «Батьківщина». А була ще одна історія, коли жінка, якій хтось із партійців допоміг на лікування, потім, ну, від свого імені теж пожертвувала велику суму, і це стало публічним. Так що з цим робити тоді? Тобто, проблема є, і підозри були раніше, але зараз варто все одно дочекатись рішення суду. Чому? Тому що проблема тіньового фінансування партії, вона це болюча тема впродовж багатьох років. І я думаю, я не помилююся, якщо скажу, що не менше, аніж 50% коштів, які надходять на рахунки виборчих фондів, це також, або не на рахунки виборчих фондів, які загалом витрачаються під час виборів, це також традиційно сірі або чорні схеми на виборах. І в політичному житті під час виборчих процесах частка чорного фінансування, вона достатньо велика. Тому... Прошу. Ми нічого іншого не придумаємо, як державне фінансування, як прозоре звітування. І все-таки лише впродовж останніх кількох років ми змогли побачити, коли кожна партія, і парламентські, і позапарламентські, змушена подавати фінансові звіти і максимально прозоро вести свою діяльність. А державне фінансування для того саме, щоб контролювати, так, звідки беруться партіями гроші, як вони про них звітують, саме в цьому сенсі. Політики дуже часто спекулюють і говорять, мовляв, це кошти на вітер тощо, але все вірно, головний сенс цього фінансування – це те, щоб зробити партії більш незалежними від головних фінансово-промислових груп впливу, від олігархічних груп. І іншого шляху в усьому світі не придумали, лише державне фінансування, тому що держава не лише платить партіям кошти на їхню діяльність, а держава вимагає повної прозорості. Будь ласка, є НАЗК, є партійні звіти, кожен бажаючий може зайти і ретельно дивитися партійну фінансову кухню, звідки надходять кошти, куди витрачаються. І тому, насправді, партії за останні кілька років понесли дуже серйозні репутаційні втрати, коли вони витрачали кошти не за призначенням, коли вони масово фінансували рекламу, масово фінансували замовні статті, там інші досить дивні статті витрат, а натомість не вкладали коштів у розвиток партії. Але через такі скандали також йде оздоровлення, тому що Східна Європа теж проходила дуже складний процес
щодо прозорості партійного фінансування. І вони вийшли на певні результати. Я сподіваюся, у нас також будуть. Ну, окей, колись у нас може це скластися. До речі, у вас є зараз не про батьківщину, але менше з тим. Нещодавні місцеві вибори в Україні. І там раптом президентське опитування, там, яке коштувало величезних грошей. У вас є розуміння, а звідки в реальності взялися гроші на це опитування? І що це взагалі було? Насправді тут немає сенсації, тому що партія пояснила, що це кошти політичної партії, і пізніше у фінансових звітах ми зможемо побачити, звідки прийшли ці кошти і як витрачаються. Але тут є дуже важливе питання, тому що впродовж останнього року іде свідома робота, я переконаний, що це свідома робота, по підриву ідеї державного фінансування. Ну, до прикладу, монобільшість прийняла рішення і позбавила державного фінансування позапарламентські партії. А це, ну, м'яко кажучи, нечесно. Це суперечить самій логіці, тому що зараз варто було підтримати позапарламентські партії, ті, які подавали 2%, умовний 2% бар'єр, з тим, щоб зміцнювати партійну систему. Але далі ще цікавіше. На початку пандемії коронавірусу парламент прийняв рішення, яке передбачило неподання фінансових звітів до завершення карантину. Тобто, якщо не помиляюсь, карантин у нас до 31 грудня, і далі буде ще історія, очевидно, продовжуватися. Це нонсенс, тут немає жодної логіки, тому що підприємці подають фінансові звіти, фізичні особи підприємці подають звіти, там різні фірми і так далі. Лише політичні партії, парламентські партії поставлені в такі от виняткові умови. Ну такий колгосп тварин у Руела, що всі звірі рівні, але деякі рівніші. От деякі рівніші, і цими рівнішими виявилась політична партія «Слуга народу». Тому що всі інші партії, незважаючи на те, що закон дозволяв можливість відтермінувати, подали свої звіти. Хтось за перший квартал, хтось за другий. Але політична партія «Слуга народу» – це єдина парламентська партія, яка до сьогодні не подала звіти. Я думаю, що до цієї теми в нас ще буде нагода повернутися, тому що все дуже серйозно. Дякую, Олексій. Олексій Кошель, голова правління Комітету виборців України, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а ми, Павло Новіков, Юля Петрова, прощаємося з вами до завтра із 7 по 10. Слухайте нас, будь ласка, у вівторок. Новий.